Що за приколи з приводу чого? Здається, можна ж уже зняти. Ось така краса. Так, більше пітіль не треба. Добре, що зупинилася вчасно. Все ясно. І не робила по 15 пітіль, а 12 то навіть забагато буде. Просто що зараз воно стягнуто через те, що воно на таких коротких спицях типу. Добре, перший ряд ми прив'язали резиночкою 2 на 2, другий ряд повторюємо так само. Тільки обережно цей крайчик. Я не хочу його поки ховати у в'язання, бо це мій орієнтир. От. Тож ми просто продовжуємо як є. Це лицеві. І зручність резиночки в тому, що яка сторона краще вийшла, ту і вважатимемо, о, це щось натуральне, ту і вважатимемо лицьовою. Бо зараз воно все крутиться, і я не можу зрозуміти взагалі, як воно і що, і до чого. Так, ага, перекрутила, зрозуміла. Тут виходить, що ми дальні виворітні петлі за дальні беремо на півпетлі, а лицеві за ближні на півпетлі. Ось лицеві за ближні на півпетлі розгортаємо. Трошки розпустити. Дякую за лайкосики, друзі, дякую. Так. Знову за дальні. Зараз приноровлюся. Ще не було такої нитки, щоб ми з нею не полагодилися. Не порозумілися. З усіма нитками можна порозумітися, що це. Раз, два, три. Ага, зрозуміла. Це я трохи заговорилася. Буває. І не таке буває. Бо за дальню на півпетлю зручно в'язати лицеву, і я відволіклася. Боже, така проста в'язка, я не можу зосередитися. Мабуть, через ці спиці чудернацькі. Так. 26 хвилина. Друзі, маю вам розповісти, що я роблю. Я роблю, в'яжу шапку новорічну із дуже товстої пряжі. От, пізніше в описі я додам, як вона називається. Посилання на повний стрім можете побачити в посиланні під короткими відео. От, і невдовзі з'явиться коротесенький майстер-клас, щоб не витрачати ваш час на довгий-довгий стрім. Тож прошу завітати, подивитися. Оскільки в мене немає наразі під рукою спиць, таких кругових великих, то в'яжу, ой, в'яжу ручками. Трохи чудернацький момент вийшов, так? Ручками. Ручками без стержнів. В якості стоперів застосовую ковпачки з цієї і з цієї сторони. Спробуйте таке.